Пане Сергію, ще маємо трохи часу. Хотіла б пройтися трохи по лінії фронту. Так, зараз стало відомо від командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського, що знову важка ситуація біля Куп'янського лісу. Росіяни не полишають своїх спроб захопити Сеньківку і підступитися ще ближче до Куп'янська. Яка ситуація там на напрямку? Як ви бачите, які ризики ми там маємо? Чи дійсно там ворог може мати успіх? Ну, ситуація важка. Це якщо загально брати характеристику, і Авдіївський напрямок, і Куп'янський, і ворог підтягнув резерви. Вони ще маленькі, ці резерви. І ворог має тактичні успіхи, в тому числі на певних там локаціях по просуванню. І про це відверто говорять наші військові. З іншого боку, ключові моменти, які складаються на цих локаціях, оборонні позиції і так далі, тому подібне, сьогодні тримаються нашими воїнами, надзвичайними зусиллями, це теж має бути зрозуміло. Власне, і по Авдіївці в тому числі. Ворог намагається, різні населені пункти, зараз не будуть перераховувати, все рівно мапи люди не мають під рукою, щоб подивитися. Десь просування є, 100-200 метрів у ворога є, але є моменти, коли наші йдуть контрнаступ і відкидають ворога. Зараз по всіх ділянках фронту, ось тих, що ми назвали основних, збільшується так звана сіра зона, тому що ворог атакує величезними силами, величезні зусилля докладає, але дуже ефективно працюють і наші дрони, і наша артилерія, яка все то знищує, максимально знищує. Я б сказав, це навіть в промислових масштабах. Тому у ворога, якщо є просування, закріпитися вони там не можуть. І це важливий момент. З іншого боку, не завжди ми можемо там тримати позиції. На мій погляд, найголовніше все-таки має бути у збереженні життів наших бійців. Ті 100-200 метрів нашої рідної землі, де тимчасово треба відійти, треба це зробити. І я сподіваюся, що так воно саме і буде відбуватися і надалі. Сьогодні така тенденція є. Тому складно, дуже складно, але це стимуляція для тих, хто в тилу працювати. Працюйте, тому що дуже багато чим треба фронту допомагати. Держава тягне багато на собі, союзники, але є моменти, які треба закривати з нашою допомогою, в тому числі, і швидко закривати. Пане Сергію, ще неоднозначна йде інформація з приводу лівого берега Херсонщини, так, ситуація біля Кринок. З одного боку, ми там продовжуємо ці вилазки, з іншого боку, росіяни кричать, що нічого в нас там не вийде і так далі. Ну, звісно, хочуть зневірити і применшити всі наші заслуги. Як ви бачите, як там ситуація зараз розвивається і які ризики там? Ну, найголовніше, про що дуже багато, дуже часто ворог розганяє у мережі, про начебто контрнаступальні дії Російської Федерації на правий берег. Нема. Все контролюється силами оборони, ми на сьогодні максимально. Плацдарми в районі населеного пункту Кринки і не лише на лівому березі, вони сьогодні утримуються, героїчно утримуються нашими морськими піхотинцями, теробороною, тими підрозділами, які входять до складу сил оборони. І знаємо цю ситуацію. Я дуже не люблю це слово, можна його використати, щоб було так легше зрозуміти, нахрюкування російської сторони щодо там захоплення Кринок. Вони 10 метрів проходять, кричать, що вони захопили надзвичайно стратегічний важливий пункт. Так от, ця ганчірка, яка там провисіла далеко не в центрі населеного пункту Кринки, бо Кринок сьогодні не існує. Вже в мережі викладали досить багато цих матеріалів, підхопили соціальні мережі листопад і вже січень нинішнього року, які зміни там, вони очевидні, на жаль, ці зміни. Так от, оця ганчірка триколорна, яка там провисіла годину, вони за неї поклали половину роти, як мінімум. Це 50-60 росіян, для того, щоб хтось доповів наверх, що начебто взяли Кримки. Годину все це провисіло. На цьому закінчилося. Побивались, скільки їх могли максимально технікою. Вони зараз виють, що на що це було робити. Це ж настільки їм там було погано, що вони навіть це викладають в соціальні мережі, в тому числі. Тому плацдарми тримаються, відповідні заходи з вогневого ураження ворога, вони теж проводяться. Так, дійсно, ворог зараз менше техніки використовує на лівому березі. І питання, чому, я відповім на нього. Тому що вона знищується. Працює артилерія, працюють наші дрони. От про дрони треба їх більше.
Дуже важко дається евакуація, тому що це Дніпро, це водна перешкода, дуже серйозна евакуація поранених, загиблих, там підвіз БК, але справляються наші хлопці. Все це йде під вогнем ворога. Це треба максимально все робити приховано, максимально, але дуже важко. А з іншого боку, бачите, і навіть якщо назвався хтось з російської сторони Моїсеєм, наприклад, то це не гарантує, що його не вб'ють. Знищили потвору. Так, це той блогер, який дуже багато розповідав, скільки наших човнів йому вдалося дронами потопити. Все. Тепер в пеклі, і слава Богу. Отаке водохреще для нього.